Що ж, друзі, я радий вітати вас в майстерні невідомого ранчо. Сьогодні до мене в руки потрапив дуже цікавий предмет. Навіть не побоюсь того, мрія чорного археолога. Ну і моя, звісно, також. Але... Запитаєте, де взяв? Не повірите, але розповім. Помітив його в експозиції шкільного музею. Кажуть, колись діти давно принесли. Ну а я ж то не можу впустити такий шанс торкнутися до історії. Показую свій канал, свої роботи. Після чого мені віддають його на реставрацію, на умовах. Мені контент, музею гарний експонат. Ось такі справи, друзі. Люгер досить непогано зберігся. Видно, що його намагалися помазати. І навіть розібрати, бо відламано фіксатора при тому по-свіжому. Але вже що маємо, то маємо. Та й взагалі, тримаючи в руках легенду, гріх ще на щось жалітися. На диво, експонат живий і запчастини зашевелилися. Мабуть, все ж таки десь у дідо під стріхою лежав. В патроннику гільза, треба бути обережним. Як же ж приємно працювати з живим експонатом. Це вам не МПХу розбирати, тут все шевелиться. Друзі, тут все настільки прекрасно, що мені навіть додати нема чого. Може, ви щось скажете в коментах? На жаль, пружинки не витримали іспиту часом. Але в нашому випадку то й не важливо, так як доля експонату стояти на полишці і радувати відвідувачів.
Ох, такий маленький пістолетик, а стільки дрібних деталей. І то все треба перечистити. Не хочеться надовго опускати деталі в кислоту, тому просто прибираю корозію бормашинкою. Стан самі бачите який, любо глянуть. Тримаю в руках історію, до речі, щодо неї. Зброя 2 світових війн, багатьох локальних конфліктів, один з найвдаліших зразків подібних систем пістолетів. Ну а винайшов пістолет австрійський інженер-зброяр Георг Люгер. А назва Парабеллум з'явилася у 1903 році. Кажуть, що її вигадали з рекламною метою. Ну а є вона частиною знаменитого латинського вислову «Хочеш миру, готуйся до війни». Після поверхневої чистки протравлюю деталі в оцеті. Той дуже м'яко очищує чорні метали, прибираючи тільки корозію і окисли, практично не чіпаючи живий метал. Але, звісно ж, треба все контролювати, бо можна й перетримати. За якусь добу кропіткої чистки маємо результат. І той вже непоганий. Пошкоджені поверхні притираю на наждачному папері. Таким чином роблю ті гладенькими і прибираю заусенці. Можна було б те все поправити за допомогою сварки. Але люгер у нас живенький, не хочеться це все псувати. Мені подобається, коли по експонату видно, що той пройшов війну. Ну і пролежав в землі 80 років. Ну, наш, може, не в землі, а десь під стріхою, ну, ви зрозуміли. Для прикладу, цю деталюгу спробував відновити за допомогою олова. Цей метод для мене новий, але чому б і ні, якщо то працює, подумав я. Заодно й відновив відламаний фіксатор. Нехай він не такий міцний, як з заводу, але зовні виглядатиме непогано. На клеймі корозія з'їла одиничку. Я заплавив раковину і набиваю нову цифру. На великих деталях використовую холодне уроніння, адже їх проблемно прогріти. Хтось каже, що треба було пошпаклювати і пофарбувати, але я вважаю, що в даному випадку то неприпустимо. Для чорніння дрібних деталей використовую гаряче вороніння в ляній олії. Метод більш стійкий,
Але для якісного ефекту треба мати спеціальну духову шафу для прогріву деталей і полімеризації мастила на їх поверхні. Зборка вже очищених деталей проходить в зворотньому порядку. Не забуваю про мастило і за можливості встановлюю нові пружинки.
Чи не красень? Від себе хочу висловити велику вдячність музею, особисто від себе, за довіру, за шанс торкнутися легендарного предмету. Ну а вам, друзі, нагадую за підписку, ставте вподобайки, пишіть, що думаєте про виконану роботу. Адже попереду у нас ще багато цікавого.